Батькам школярів більше не доведеться купувати підручники. Цьогоріч забезпечення шкіл навчальними матеріалами для Міністерства освіти і науки України – ключове питання. За даними обласного управління освіти в Тернопільській області, підручниками будуть забезпечені близько 70% школярів. Решта учнів свої підручники теж отримають. Правда, із невеликою затримкою. Угоди із видавництвами щодо друку навчальної літератури вже підписали. Для учнів 4-7 класів із залишків коштів освітньої субвенції в нашій області це 1 950 000 гривень, ми закупляємо підручники. Звичайно, логістика забезпечення підручників є іншою, ніж була в попередні роки. Тобто кожен навчальний заклад або район, якщо в Тернополі це навчальний заклад, якщо в області це районний центр чи об'єднана територіальна громада, напряму заключають угоди із видавництвами і будуть отримувати підручники. Для 8 класу підручники забезпечуються виключно за кошти державного бюджету.